або бізнесвумен. Учасниця під номером 11 Гриценко Катерина. Це перший вихід учасниць. 18 дівчат віком від 17 до 25 років представляють себе. Дехто з них на конкурсі краси вперше. Майже півроку красуні відпрацювали модельну майстерність, вчились правильно позувати і дефілювати. Я хочу сказати, що з кожним роком конкурс становиться все більш пафосніше, все більш масштабніше. Ну, я не знаю, в этом году настолько состав девочек очень хороший, коллекции самых лучших бутиков в городе, изюминка наша, два показа купальников. Вот. Ну, просто хочу сказать, что мне сложнее всех, потому что все девочки хорошие, все талантливые, все себя очень хорошо проявили, и выбирать очень сложно. Усього дівчата представили 6 виходів у брендовому одязі. Кожен – окремо стилізований показ. 17-річна Світлана зізнається, участь у конкурсі краси бере вперше. У своїх силах впевнена. Немножечко волнення є, воно у всіх дівчат присутствує. Хочеться хорошо виступити. І отримати результати. Член журі Ірина Глебенко зазначає, увагу звертає не лише на зовнішність учасниць, а й на внутрішній та духовний світ. Традиційно ми підтримуємо конкурси краси, які мають на меті не тільки презентацію гарної української жінки, але і її духовний світ, її патріотичне налаштування, і її взагалом оцінку і соціальне бачення в житті суспільства, соціальних якихось процесів. Переможницею конкурсу журі обрали учасницю під номером 10 Діану Козир. Дівчина навчається в 11 класі. Каже, моделінгом раніше не займалась. Кожна дівчина зробила максимум, щоб бути на моєму місці, але, можливо, я зробила трошечки більше. Труднощі в тому, щоб запам'ятати всі номери, тому що у нас 6 виходів, і не так легко дійсно щось там не забути, щось не пропустити. Треба бути дуже уважним, аби на концерті, на конкурсі видати максимум. Тепер Діана матиме змогу потрапити на кастинг національного конкурсу «Міс Україна» та на ньому представляти Кіровоградщину. Валентина Шиповал, телевізійні новини, СІБІН.